Звичайно, що в час війни взагалі те, що в країні відбуваються виплати усіх соціальних гарантій для населення, це вже велика перемога, перемога насамперед всієї фінансової сфери нашої країни. А те, що Міністерство фінансів разом з профільним комітетом готують, виносять в зал, і ми розглядаємо можливість надалі жити в нормальному фінансовому році наступному, це вже є важливим моментом.